Ями на черкаських дорогах перешкоджають руху тролейбусів. Так, на вулиці Припортовій 10 рогаті вже ледь долають одну з таких вибоїн. Про це повідомив представник громадської ради при КП «Черкаси Електротранс» Валерій Мироненко. За його словами, ділянка дороги поблизу котельні уже в критичному стані, а після зими і взагалі перетвориться на непроїзну. Мироненко закликає дорожників не зволікати з роботами та відремонтувати критичні ділянки тролейбусних маршрутів уже зараз.